Поширював пропаганду та судив на догоду окупантам. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя оголосила підозру судді окупаційного Київського райсуду Сімферополя. Імен не називають, але ймовірно йдеться про справу кримського активіста Євромайдану Олександра Костенка. У 2015 році окупанти засудили його до 3,5 років колонії за буцімто побиття беркутівців під час розстрілів на Майдані. Прокуратурі судилище розслідують як порушення правил ведення війни. Можливе покарання – довічне позбавлення волі. Продовжуючи поширення пропагандистського міфу держави-окупанта щодо злочинних дій учасників Євромайдану в місті Києві, підозрюваний, порушуючи заборону застосовувати кримінальне законодавство Російської Федерації на окупованій території, незаконно засудив українського активіста до 4 років та 2 місяців позбавлення волі. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний, нехтуючи положеннями Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року, брав безпосередню участь в реалізації політики держави-окупанта, спрямованої на переслідування громадян України в Криму.